Вітаю на годиннику 19:00. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Сергій Барашевський, сурдопереклад Віра Муць. І далі у нашому випуску дивіться про таке. Воду із 12 природних джерел Львова, Винник та селища Рудно пити не можна. Після паводків все, що змило з території поблизу джерел, все пішло в підземні води, і тому воно забруднено. На Яворівському полігоні відбувається навчання військових капеланів. Це вже третій базовий курс підготовки капеланів, на якому проводиться загальновійськова їх підготовка, для того, щоб вони могли мати базові знання військові, коли потрапляють у військові колективи. Сьогодні річниця нападу на ромський табір, який був розташований неподалік Львова. Обвинувачується троє осіб, серед яких один повнолітній у умисному вбивстві особи ромської національності. Ще один неповнолітній обвинувачується у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень. Воду із 12 природних джерел Львова, Винник та селища Рудно пити не можна. Про це повідомили у Львівському міському лабораторному центрі. За результатами його дослідження, вода непридатна для споживання та може сприяти виникненню гострих кишкових інфекцій. Це джерело в парку «Високий замок», що на вулиці Замковій. За результатами досліджень Львівського міського лабораторного центру, воду з цього джерела пити не можна. Це Михайло Тимків. Чоловік розповідає, що набирає тут воду щотижня. Нам відомо, що це вода є джерельна і цілюща, не просто корисна, а цілюща. Тому ми набираємо її, щоб пити. Не думаю, що може бути інфекція, тому що вона з-під землі йде. І під землю вряд чи можна щось заразити. Набирає воду в джерелі і львів'янка Ірина Іноземцева. Жінка розповідає, як часто набирає тут воду. Весна, літо, зимою – ні. Зимою раз на Різдво ходимо. Все. За словами начальниці Львівського міського лабораторного центру Галини Михальчук, воду із 12 джерел Львова, Винник та селища Рудно пити не можна. Споживання такої води є небезпечним для людини. При бактеріальному забрудненні води можливо виникнення гострих кишкових інфекцій. І при нітратному надлишку можливо також отруєння нітратами. Тому споживати воду з каптажів в сирому вигляді категорично заборонено. Після паводків все, що змило з території поблизу джерел, все пішло в підземні води, і тому воно забруднено. За словами Галини Михальчук, фахівці надіслали листа в міський департамент містобудування з рекомендацією встановити таблички про непридатність води із природних джерел для споживання. Результатами цього листа є доручення директора департаменту містобудування нашим комунальним підприємствам, які обслуговують наші парки, і в яких ці джерела знаходяться на балансі, щодо розміщення біля джерел інформаційних табличок з забороною вживати цю воду, а також скеровані листи в районі адміністрації, щоб на всіх джерелах, які знаходяться на їхніх територіях, були встановлені такі таблички. За словами Володимира Данилюка, цього року благоустрій джерел міста Львова вони проводити не будуть, бо це не передбачено бюджетом міста. Ірина Ферен, Анатолій Кірячук, ЮА Львів. Міру запобіжного заходу для водія, який втік з місця аварії у Бориславі, обиратимуть завтра. Також для водія мають провести експертизу на вміст алкоголю в крові. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Нагадаю, поліцейські затримали водія, який втік після аварії, в якій загинула жінка. Аварія трапилась вчора близько 23:40. Зіткнулися автомобілі «Фіат», «Добло» та «Форт Мондео». Зараз на екранах ви бачите зіткнення автівок. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права керувати авто до 3 років. Від отриманих травм на місці події загинула 42-річна місцева мешканка, водій «Форда» з місця події втік. Було встановлено невдовзі його особу, ним виявився 24-річний мешканець міста Борислав. Його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому міру запобіжного заходу.
Шахтарям Львівщини заборгували 300 мільйонів гривень заробітної плати. Про це повідомив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Не виплатили частину заробітної плати за лютий та квітень. Повністю не оплатили роботу за травень. Зараз усі шахти працюють у звичайному режимі. Така ж заборгованість була і 3 тижні тому перед страйком шахтарів. Зараз погасили всю заборгованість за березень. І частково за квітень виплатили заробітну плату. Заборгованість зараз складає під 300 мільйонів на цих шахтах знову, тому що необхідно враховувати, що заробітну плату за травень місяць. Але через тиждень заборгованість може вирости більше, ніж 400 мільйонів. Гадаю, 10 червня через невиплату зарплатні та накопичення вугілля на складах шахтарі вийшли на протест і на півдня перекрили дорогу поблизу села Смереків на Жовківщині. Так привертали увагу до своїх проблем. Наступного дня у місті Червоноград відбувся мітинг шахтарів, на якому вони анонсували поїздку до Києва на страйк. До Києва вони так і не поїхали, оскільки надійшов перший транш коштів. А у Львівській політехніці розпочалось засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Про це повідомляють у прес-службі Львівської облдержадміністрації. Серед учасників засідання – президентка парламентської асамблеї НАТО Мадлен Мун, голова Верховної ради України Андрій Парубій, голова делегації Верховної ради у парламентській асамблеї НАТО Оксана Юринець та тимчасовий виконувач обов'язків голови Львівської облдержадміністрації Ростислав Замлинський. За словами президентки Міжпарламентської асамблеї НАТО Мадлен Мун, позиція Північно-Атлантичного альянсу стосовно України є незмінною. Нашу країну чекають в НАТО. Засідання Міжпарламентської асамблеї триватиме у Львові до завтра, 25 червня. Ми тут для того, щоб надіслати дуже чіткий сигнал для кожного громадянина. Ми всі в альянсі з вами. І ми так само, як і ви, рішуче налаштовані досягнути результату, щоб ви стали членами НАТО. Голова Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Цимбалюк представив кандидатів у депутати, які будуть балотуватись в одномандатних округах у Львові та у Львівській області. У 115-му виборчому окрузі балотується голова громадської організації «Громадський рух Європейське місто» Богдан Рабешко. Очільниця Львівської міської партійної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Наталія Тимчий балотується у 116-му окрузі. У 117-му виборчому окрузі балотується директор будівельної компанії «Анбут Україна» Назарій Шмігіль. Буський міський голова Ростислав Сліпець балотується у 119-му окрузі. У 121-му виборчому окрузі балотується голова Східницької селищної ради Іван Піляк. У 122-му виборчому окрузі балотується чинний народний депутат України Євген Рибчинський. Директорка юридичної компанії «Еверест» Юлія Мороз балотується у 124-му одномандатному окрузі. Депутат Львівської обласної ради Ярослав Качмарик балотується у 125-му виборчому окрузі. Першу частину вулиці Замарстинівської відкриють пізніше, аніж планували. Дорогу від Липинського до Циганівки планували відкрити для проїзду 1 липня, але через дощі цю ділянку дороги відкриють у середині липня. Про це повідомила заступниця міського голови з питань житлово-комунального господарства Ірина Маруняк. На екранах ви бачите, як виглядає вулиця Замарстинівська зараз. Там продовжують облаштовувати колектор до вулиці Циганівки. Щодня на об'єкті працюють півсотні робітників. Відкрити вулицю повністю для проїзду транспорту мають до кінця року. Дуже складно було виконувати ці роботи, тому що постійно лив дощ і заважав працювати людям. Тому, якщо будуть належні погодні умови, тоді ми плануємо до кінця цього року завершити виконання робіт на вулиці Замарстинівській. В напрямку до Гайдамацької трамвай буде їхати з автомобілями в одній смузі. В напрямку до Липинського вони будуть їхати окремо і на зупинці вони зможуть оминати правіше. Але дуже оминати не зможуть, тому що пасажири, які виходять, вони почнуть переходити по пішохідному переходу. А таким чином вони просто будуть зупинятися, але вже в своїй смузі.
Сьогодні минає рік часу від нападу на ромський табір, який був розташований неподалік Львова на вулиці Трускавецькій. 23 червня минулого року вночі на ромів напали хлопці. Через це один чоловік загинув, а троє отримали поранення. Наразі у цій справі фігурує 14 підозрюваних, ще одного розшукують. Один із хлопців повнолітній, решта неповнолітні. Справи 10 підозрюваних розглядають у Сихівському суді, ще 4 у Пустомитівському. Рік тому тут, на Трускавецькій, був розташований табір ромів. У ніч з 23 на 24 червня минулого року на ромів, які тут проживали, напали хлопці. Тоді 24-річний чоловік загинув, ще троє отримали поранення. Сьогодні це місце має ось такий вигляд. Після нападу затримали 8 осіб, з них один дорослий, решту неповнолітні. Їм одразу обрали запобіжні заходи, а згодом знайшли й інших учасників, які напали на табір. Загалом у цій справі фігурує 14 підозрюваних. Майже 6 місяців тривало досудове розслідування. А перший розгляд справи по суті відбувся 14 березня цього року. Тоді, вперше після випадку, до Львова на цей суд приїхали троє травмованих ромів. По цій справі вже відбулось близько 5 судів, усі у закритому режимі. Зараз під вартою перебуває двоє чоловіків, один з них повнолітній. 6 хлопців перебувають під домашнім арештом, а 4 хлопцям суд не продовжив запобіжний захід. Обвинувачується троє осіб, серед яких один повнолітній у умисному вбивстві особи ромської національності, ще один неповнолітній обвинувачується у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень особі ромської національності, і також усі фігуранти обвинувачуються у вчиненні хуліганських дій. Санкція статті за умисне вбивство передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Одна особа перебуває в розшуку, у зв'язку з тим кримінальне провадження відносно неї зупинено. Зараз травмовані роми перебувають у Закарпатті. До Львова вони приїжджають лише на судові засідання, якщо цього потребує судовий процес. Що змінилося за цей рік? На жаль, слідство таки залишилося на тій позиції, що ознак злочину на основі нетерпимості, зокрема на нетерпимості за національною ознакою, слідство не вбачає. Наше завдання зараз, власне, показати в суді то, що все ж таки мотиви є. Не плекаємо велику надію на національні суди і готуємо відповідні документи для і докази для подання на скарги Європейський суд з прав людини. За цей рік адвокати підозрюваних коментували цю справу лише у період досудового розслідування. Свою позицію пояснюють. Враховуючи те, що стороною захисту, сторонами, я би сказала, захисту, було подано клопотання про те, щоб суд слухав в закритому режимі, враховуючи те, що наші обвинувачені є неповнолітніми і в такий спосіб ми могли би порушити їхні права. Суд задовільнив таке наше клопотання. На останньому судовому засіданні 20 червня слухали сторону підозрюваних. Також перед тим історію нападу розповідали роми. Зараз продовжується розгляд справи, а наступне судове засідання призначили на 8 липня. Лілія Гончарук, Роман Гудь, ЮА Львів. Сьогодні на Яворівському полігоні розпочались практичні військові навчання для капеланів. Минулого тижня вони мали заняття з психології. Сьогодні отців навчали базової військової підготовки, пояснювали, як поводитись на замінованій території, демонстрували роботу військової техніки та навчали першої домедичної допомоги. Курс навчання триває 10 днів, залучено 47 військових капеланів. Детальніше у сюжеті. Це одна з 5 локацій, де відбувається практичне навчання військових капеланів. Тут вони відпрацьовують правила наступу. Це вже третій базовий курс підготовки капеланів, на якому проводиться загальновійськова їх підготовка, для того, щоб вони могли мати базові знання військові, коли потрапляють у військові колективи. Тому що більшість військових капеланів не мала справи з військовими. Вони прийшли з цивільного життя і не мають орієнтуватися в певних питаннях. В першу чергу, для особистої безпеки. Якщо осколочні поранення, можуть бути осколки настільки дрібні, що рана може не відкритися. Щоб відкрити рану, потрібно процарапувати. На цій локації ви можете бачити як військових капеланів, священиків, як штатних, так і волонтерів навчають, як накладати джут, як зупинити кровотечу в екстремальних умовах, тому що ви знаєте, на війні різні ситуації бувають. Що би було, якби вони її не знайшли або просто-напросто забули про неї, то він би її забрав би, да? І був би що?
під дерев. На цій локації наших капеланів навчають поводитися на територіях, які можуть бути заміновані. Тобто служіння капелана передбачає, що він може знаходитись в таких гарячих точках, де може бути замінована територія. І якщо він потрапив туди, він має бути готовий, як правильно повестися. Досить нова для нас практика, тому що ми маємо опрацьовувати і тактичну військову техніку, інженерну техніку, саперну справу. І, власне, сьогодні ми на полігоні пропрактикували практично ці події, які наближені максимально до військового бою. Курс, який триває 10 днів. Тут готується наразі на цьому навчальному центрі 47 військових капеланів, тому що саме головне в Збройних силах – це людина, це військовослужбовець. Задля виконання бойового завдання цим військовослужбовцям і існують військові капелани, які підтримують їх дух. Бо бойовий дух – це найголовніше у воїна. Іван Кадусько, Роман Гудь, UA Львів. У селі Звенигород на місці давньої княжої столиці створять перший в Україні історико-культурний парк. Його проект переміг у конкурсі ініціатив регіонального розвитку. На його побудову дадуть 12 мільйонів гривень із Євросоюзу. Роботи зі створення парку можуть розпочати вже наприкінці цього літа. Його офіційне відкриття заплановане на 2020 рік. Як виглядатиме історико-культурний парк «Древній Звенигород» дізнавались наші кореспонденти. Тут, на місці давнього міста Звенигород, створять перший в Україні історико-культурний парк на території археологічної пам'ятки. Під час створення парку жодного будівництва не планується. Відновлять лише зовнішні лінії фортифікацій та ознакують давні об'єкти. Тобто тут у розриві валів, звичайно, буде йти дорога. Тобто ця дорога вона буде сформована з такого щебеневого насипу. По цій доріжці можна буде пройти до княжого міста, так? Оскільки ми тут будемо мінімально втручатися мощеннями, елементами благоустрою в ландшафт, то 90% території буде просто покрито травою, газонами і трав'яною рослинністю. І тут археологи можуть проводити свої дослідження. Коли туристи приїдуть сюди і побачать, як тут працюють археологи, так, то це їм набагато це буде, звичайно, цікаво. За задумом проєктантів, уся ця територія разом із міською площею Звенигорода має стати такою, як на цих фотографіях. Тут туристи зможуть, гуляючи парком, дізнатися про історію цього місця. Ми тут маємо унікальний випадок, коли в 13 столітті місто перестає існувати і більше міста тут не було. І це є природа зберегла. І зберегла це все в землі. І враховуючи ще природні умови, що це є болотиста місцевість, вона зберегла саме важливіше – це органіку. І дослідження 81-89 років з перервами на Боярському кварталі дали унікальні речі, велику кількість органічних речей. Це і вироби шкіри з дерева, і що саме найцікавіше – це берестяні грамоти. Це відеореконструкція того, яким був княжий Звенигород майже 800 років тому. Згодом це відео має стати частиною екскурсії історико-культурним парком. В тих точках, де є розташовані об'єкти, можна буде підключитися до інтернету безпосередньо і побачити мультимедійну презентацію в вигляді відео реконструкції княжого Звенигорода. Парк займатиме 32 гектари. Відпочинок буде поєднаний з історичною тематикою. І тут парк буде поділений на три таких зони. Перша зона – це є от Звенигородський майдан, де ми зараз стоїмо. Це буде така більш європейська, відпочинкова, сучасна з поєднаннями історичними, з історичними елементами. Далі найголовніше – це, звичайно, Дитинець і окольний город. Це буде збережено повністю історичний ландшафт, який є. Третя частина – це відпочинкова зона для дітей. І з іншої сторони буде зона, де люди зможуть відпочити, взявши з собою, наприклад, щось поїсти. Це будуть альтанки стилізовані під історичні об'єкти, наприклад, там вигляді човна чи вигляді шолома.
і велодоріжки, пішохідні доріжки. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, ЮА Львів. І це всі новини на цю мить. Зустрінемось вже о 20:30. Дочекайтесь.